170-ту річницю відомого не тільки в Криму, а й далеко за його кордонами Ісмаїла Гаспринського відзначають в його рідному Бахчисараї. До його могили прийшли члени меджлісу та головні редактори кримсько-татарських газет «Крим» та «Авдет», щоб прочитати за нього молитву. Гаспринського називають першим медійником кримських татар та всього тюркського світу. Гаспринський народився в селищі Улу-Сала біля Бахчисараю. Своє прізвище успадкував від батька, якому його зареєстрували при отриманні дворянського шляхетства. Ісмаїл теж пішов у військові і навіть провчився у Воронезькому військовому навчальному закладі, а потім у військовій гімназії Москви. Проте, не закінчивши навчання, він повернувся до Криму і став вчителем початкової міської школи. Кримський просвітник казав, що єднання – сила, а ворожнеча – загибель людей взагалі і у всіх сферах життя. Саме через свою газету «Терджіман», що стала популярною від Бахчисарая до Японії та висвітлювала світові події, він об'єднав тюркський світ у шлях пантюркізму, в основі якого лежать ідеї щодо необхідності політичної консолідації на основі етнічної, культурної та мовної спільності.